Павло Тичина, ГАІ шумлять. ГАІ шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі мої так весело. Гей, дзвін гуде, і здалеку думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Переможного миру вам!